Його підзахисно убили, аби той зізнався, що кинув гранату в правоохоронців. Так заявив адвокат Ігоря Гуменюка. Після затримання його побили, уже в райвідділі вимагали, щоб він сказав, що він є партійцем Всеукраїнського об'єднання «Свобода», що не відповідає дійсності. Заставляли, що він зізнався в вчиненні злочину. Ось при ньому в протоколі не вилучено ніяких вибухових пристроїв, як про те говорить Аваков. Затриманий він офіційно о 8-й годині вечора, а двома годинами раніше міністр внутрішніх справ Арсен Аваков назвав його як особу, яка вчинила злочин. Версія правоохоронців зовсім інша. Задержаний Гуменюк Ігор Володимирович использовал гранату типа РГО. Военные скажут, что это за граната. Значит, одна граната была при нем при задержании, другую он бросил, сознался в этом, и ЧК от граната была у него. Назвался свободовцем и бойцом батальона «Сич», находящимся в отпуске с 3 августа по 3 сентября. Наразі адвокат стверджує, кам'янчанин Ігор Гуменюк своєї вини не визнає, а крім того, вже майже рік не є членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Правник наполягає, потрібна експертиза, аби довести, що людина, яка кинула гранату, і є його підзахисний. Разом із Гуменюком до райуправлінь столичної міліції забрали близько 30 осіб. Таку інформацію надає прес-служба МВС України. Серед затриманих були й жителі Хмельницької області. За словами Сидора Кізіна, хмельницьких свободівців затримали в різних місцях за декілька годин після пікету. Це Олійник Ігор, також із батальйону «Січ». Відслужив 14 місяців, Піски, Донецький аеропорт. Бурлик Віктор, затриманий по 208-й. Госпіталізований 35-ю бригадою швидкої допомоги після його побиття, струс мозку, це в райвідділі його били вже, не під час затримання, а після затримання. Затримали і свободівця Сергія Крайняка з Кам'янця-Подільського, а от учасника АТО і очільника Городоцької районної організації ВО «Свобода» Назарія Чепка нібито відпустили, сказав адвокат. Тим часом прес-служба Генпрокуратури повідомила про оголошення підозри 18 громадянам. Більшості інкримінується погроза або насильство стосовно працівника правоохоронного органу, групове порушення громадського порядку та масові заворушення. За останніми даними, внаслідок сутичок біля ради троє військовослужбовців Національної гвардії загинули, більше 150 громадян отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості. Серед потерпілих – понад 130 правоохоронців, 11 цивільних, серед них – неповнолітній і троє журналістів.